католицької апостольської віри. Пам'ятай, Господи, про Твоїх слуг і слугинь і про всіх тут присутніх віра, котрих Тобі відома та відданість з нами. За них ми приносимо Тобі цю жертву прославлення також, і вони її приносять і возносять свої молитви до Тебе, Бога, вічного, живого і істинного, за себе і за всіх своїх близьких, заради відкуплення своїх душ, заради надії на спасіння та свій порятунок. З'єднані з усією церквою ми урочисто відзначаємо найсвященніший день, коли Пресвята Діва Марія у своїй непорушеній і мужності дала світові спасити. І з пошаною споминаємо